Дрібні уламки по всьому тілу, пробиті легені, печінка та гематома на животі. Із такими пораненнями дворічного пса на прізвисько Степан привезли до однієї з ветклінік Запоріжжя. Місцевий житель Дмитро Фостащенко розповідає, чотирилапим опікувалися, коли приїжджали на дачу в село Боготирівка. Втім, нещодавно хвостатий зник. Ходили, шукали, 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 знайшли його лежачим на якійсь закинутій дачі. Він майже не ходив. Дуже схоже на кульове поранення від воздушки. Бо вони бігали від дачного кооперативу в сторону Богатирівки. І нещодавно ми дізналися, що якийсь хлопець стріляв з воздушки по собаках. У ветклініці Степану зробили всі необхідні обстеження. Стан його важкий, каже Дмитро. У нього кульове поранення в правий бік. Уламки, скоріш за все, від цієї кулі розлетілися по грудині всередині. Зробили Степану рентген, УЗД, всі аналізи. Зоозахисниця Вікторія Скільсара каже, випадків жорстокого поводження з тваринами у Запоріжжі та області побільшало. Один із таких нині розслідує поліція. Його зафіксували 4 листопада, коли неповнолітній хлопець стріляв із пневматичної рушниці по безпритульній собаці, розповіла речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Хлопець виявився учнем 9 класу одного з освітніх закладів району. Подію було кваліфіковано за частиною першою статті 299, це жорстоке поводження з тваринами, та відкрито кримінальне провадження. Відносно батьків складено адмінматеріали вже статтею 184, це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Все це передбачає фінансове покарання. Скоріше за все, батьки мають сплатити штраф. Максимум до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Степана тим часом продовжують лікувати. Дмитро Фостащенко каже, коли його стан стабілізують, хвостатого планують забрати. Будемо вирішувати його долю, але точно буде ще більше догляду за ним, щоб нікуди вже не вліз. Думаємо, що або ми, або інша сім'я його може заберемо на повну опіку. Світлана Гарбузова, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Владислав Каящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.